Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні 30 березня 2022 року і Україна переживає уже 35-й день цієї жахливої вітчизняної війни. Ми щораз то більше починаємо відчувати безпосередні наслідки цієї війни. Війна, яка з собою несе масові вбивства. Ми бачимо, як ворог нещадно нищить наші міста і села, розстрілює мирних жителів, не рахується ані з духовною, ані з культурною спадщиною українського народу. Ми щойно тепер починаємо щораз глибше бачити дальші наслідки цієї війни. Війна завжди собою несе розруху. Цілі міста і села перетворилися на міста-привиди. Колись там було квітуче життя, інтелектуальне, духовне, громадське. А сьогодні стоять згарища і гуляє вітер. Війна з собою завжди несе голод, несе зубожіння народу. Ще ці наслідки ми з вами повинні бути готові в той чи інший спосіб подолати. Ми вже бачимо, що мільйони людей покинули свої домівки. Сьогодні говориться про майже 3 мільйона біженців, які виїхали за межі України. Говориться, що щонайменше 6 мільйонів людей вимушено залишили свої міста і села. І половина з них – це є діти. Україна втратила 50% своєї економіки. То означає, що найближчі тижні, найближчий місяць буде, можливо, одним із найважчих. Але Україна стоїть. Україна бореться. Україна перемагає і дивує світ. Всі шукають причини. Чому так? Звідки та сила в українців? Задля чого вони так мужньо віддають своє життя? Ми сьогодні можемо про це сказати. Україна відстоює правду, бореться за істину, бореться за те, що людське життя має свою гідність, є безцінним. І просто так його нищити або робити інструментом, заручником в політиці тих чи інших політичних злочинців є неприпустимо. Ця війна щораз то більше нагадує нам або пригадує нам правила невидимої брані, духовної боротьби, яку кожен християнин веде із дияволом, зі злом і його слугами. Я сьогодні хочу пригадати ще одне правило цієї духовної боротьби. Зло завжди ховається в темряві. Якщо диявола, якщо злі вчинки витягнути на світло, якщо їх розвінчати, тоді відразу диявол втрачає силу. Він на світлі нищиться. Світло Божої істини його обезсилює і обеззброює. Тому, коли ми ховаємо чи приховуємо свої гріхи, свої вади, вони стають сильнішими, над нами домінують. Але коли ми їх витягаємо на світло, йдемо до сповіді, про них говоримо правдиво самим собі і відкриваємо своє серце духовному Отцеві, ми начебто витягаємо на світло диявола і забираємо у нього силу. Роздумуючи над цими правилами духовної боротьби, над необхідністю розвінчати, викрити зло, я сьогодні особливо хочу подякувати усім працівникам засобів масової інформації, усім тим журналістам, які ціною власного життя говорять правду. Говорять правду про страждання, біль України. Ми знаємо, що в Росії деякі слова є сьогодні забороненими, наприклад, війна. Я дякую усім тим, які мають відвагу говорити правду, які не просто чують правду про Україну,
але її несуть у світ. І таким чином демаскують, витягають на світло диявола, його обеззброюють. І це дає нам силу перемагати. В нашому духовному житті ми знаємо, що існують так звані чужі гріхи. Тобто гріхи, які вчинила інша людина, але я можу стати співвідповідальним за гріхи іншого. Одним із таких гріхів є на гріх мовчати. Гріх іншого похваляти. Сьогодні хочу всіх вас закликати не бути причетними до чужих гріхів. Не ставати співучасниками злочинів, які діються в Україні, вашою власною мовчанкою чи страхом сказати правду. Витягнімо диявола на світло, і ми переможемо. Бо ми відчуваємо, що Боже світло сьогодні освітлює серця українців. А правда, за яку ми живемо і вмираємо, є змістом нашої сили, стійкості і буде ключем перемоги України. Боже, благослови українське військо. Боже, рятуй Україну. Благослови український народ. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!